вами програма «Акцент» і я, Наталія Семенченко. Вітаю вас. Увагу акцентуємо лише на головному. Отже, освітня революція по-українськи. Старші класи стануть ліцеями і набиратимуть до них не у кожній школі. Натомість зелене світло увімкнули для іноземних вузів. Про плюси та ризики реформи освіти говоримо із нашими гостями. Сьогодні в студії народний депутат «Слуга народу», голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій Юлія Гришина. Вітаю. І заступник міністра освіти і науки 2014-2016 років Інна Совсун, народний депутат «Голос». Вітаю вас, шановні гості. І починаємо нашу розмову. Отже, іноземним університетам дозволили відкрити філії в Україні. З одного боку, це можливості для українців навчатися вдома. З іншого, конкуренція та ризики для державних навчальних закладів. Як проходитиме погодження щодо відкриття іноземних філій? Інна, будь ласка. Я думаю так, що конкуренція в системі вищої освіти – це на загал добре. Це є стимул для того, щоб всі розвивалися. Та, якщо університети знають, що до них прийдуть студенти, якщо вони будуть приваблювати їх кращими програмами, кваліфікованішими викладачами, кращими можливостями подальшого працевлаштування, то це є стимули. Та, коли ми закриваємося в системі і думаємо, що ми просто будемо чекати просто дива, та, то диво не станеться. Диво відбувається в результаті тривалої роботи і відсутності страху рухатися вперед і робити зміни. І я відверто вам скажу, я думаю, що в системі вищої освіти України оцей страх робити зміни, він дуже присутній. Якщо подивитися на величезну систему вищої освіти України, а вона, направду, дуже велика, якщо порівняти, до прикладу, з Великою Британією, де є 100 університетів, в Україні є більше як 250 закладів вищої освіти, це, вочевидь, велика мережа. Но ми трошки цьому... більше, ніж Велика Британія. Ні, за кількістю населення ми є вдвічі більше, ніж в два рази меншими. Розумієте? Тому я би казала так, що в системі вищої освіти є ось цей острах змін. Але я не думаю, відверто кажучи, що відкриття філій іноземних університетів тут в Україні буде означати, що будуть масово закриватися українські державні заклади вищої освіти. От давайте саме про це далі. Заступник міністра освіти і науки України з питань європейської інтеграції Андрій Вітренко сказав, що щоб стати на крок ближче до Європейського Союзу, ми відкриваємо нові кордони. Юля, чи не здається вам, що ми штовхаємо наші виші під потяг з такою конкуренцією? Дивіться, ну, дуже гарно, що ми зараз піднімаємо цю тему, тому що дійсно, коли з'явилася ця інформація, коли була прийнята ця постанова Кабміну про такі нові можливості, то багато почали сперечатися, говорити про те, що ж тепер буде з нашими українськими вишами, як взагалі буде відбуватися цей процес і що взагалі нас чекає, які ризики у нас є. Мені дещо хочеться всіх заспокоїти і сказати, що в принципі нічого кардинально нового зараз не станеться, тому що у нас і раніше ніколи не було заборонено відкривати філіали іноземним закладам вищої освіти. Тобто це не новина? Це не новина, це завжди, скажімо, заборони законодавство не містило. Але в нас не було чітко прописаного алгоритму, да, і так далі. Але це можна було робити, це було передбачено в законі України про вищу освіту. Зараз, враховуючи те, що відкриття кордонів для освіти, розширення європейського простору освіти є однією із передвиборчих обіцянок президента Володимира Зеленського, то була напрацьована дана постанова, яка дещо конкретизує взагалі цей процес. І хочу сказати, що за всі ці роки, там, роки незалежності України, у нас немає жодного випадку, коли б іноземний заклад вищої освіти відкрив у нас свою філію. Ну, тому... ви ж сказали, що не було регламенту, чітко прописаних кроків. Та можливість була. Можливість була, і було навіть передбачено, що цей філіал можна відкрити за умови дозволу, який буде надаватися Міністерством освіти. На сьогодні, скажімо так, ця тема, вона просто більш постала на порядку денному, ми більш розписали взагалі цю процедуру. Хочу сказати, що вона не є легкою, ніхто її не спрощував, тобто там достатньо багато умов потрібно пройти, щоб відкрити філію іноземного закладу вищої освіти. Можете назвати хоч якісь? Ну, по-перше,
також залишається дозвіл Міністерства освіти, це буде відбуватися тільки за підконтролем Міністерства освіти, потрібно пройти ліцензування, потрібно пройти акредитацію, і ще є певний комплекс відкрити юридичну особу в Україні. Тобто це певний достатньо складний процес, але він можливий, він тепер регламентований. І я хочу всіх заспокоїти, що це не означає, що одразу з моменту прийняття цієї постанови величезна кількість світових закладів освіти почнуть відкривати у нас філії. Звичайно, такого не буде. Хочу застережити, що таке вікно можливостей відкрито не для всіх закладів освіти іноземних, а тільки для тих, які знаходяться в рейтингах загальносвітових визнаних на місці не нижче, ніж 3000-не місце. Да? Тобто це повинно бути місце знаходження в 3000 найкращих світових закладів вищої освіти. Тому всі хочу заспокоїти, зараз нічого кардинально не зміниться, але дійсно така можливість відкривається. І ми не повинні цього боятися, тому що ми повинні йти у відкритий європейський простір. І я думаю, що поступово мова зараз буде йти про, можливо, один-два такі безпосередньо кейси, коли ми будемо спостерігати про відкриття такої філії. І нічого тут страшного немає, це дійсно буде цікаво, це певний виклик для наших закладів освіти, коли ми будемо бачити, як у нас тут в Україні буде працювати представництво одного з там з найкращих світових закладів освіти. Я вам вдячна, але ж я все-таки хочу сказати, що у нас економічна ситуація настільки складна, що у нас і так діти тікають за кордон, пошуках і освіти, і майбутньої роботи. І ви сказали, що це буде певний виклик. По-перше, це буде черговий виклик. По-друге, наші виші не мають сьогодні такої технічної бази. Брак коштів і бюджетування вишів заважає конкурувати взагалі навіть там з одним-двома, як ви сказали, 3000. Там, 3000 – це дуже велика цифра. Ну, наприклад, Київський політехнічний інститут теж у цих 3000, але він не відкриває свою філію там десь, я не знаю, у Франції чи Великобританії. Жодних побоювань нема з цього приводу, Інна? Дивіться, я би сказала так, що для нас є первинним? Я переконана, що для нас первинними є інтереси українських студентів. І наша задача, як людей, які дотичні тією чи іншою мірою до системи вищої освіти України, це зробити так, щоб у наших студентів, у молоді були найкращі можливості навчатися. Зараз дуже багато молодих людей не бачать цих можливостей в Україні. Давайте чесно про це говорити. Більше як 80 тисяч українців навчаються за кордоном. До речі, дуже часто навчаються в поганих закладах за кордоном. В поганих просто тому, що там є легкі можливості вступити, легко переїхати в Польщу ту саму. Та ми бачимо, по Західній Україні масово виїздять. І, на превеликий жаль, українські університети не дуже активно реагують на це. Розумієте, я розумію, що є проблема з матеріально-технічним забезпеченням, але не тільки з цим. Є ж так само проблема з тим, коли навчальна програма – це те саме, що читалося 30 років тому, читається сьогодні. Це те, що цілком може поміняти університет, але складно. Складно, я знаю, що складно. Але ж якщо ми хочемо, щоб студенти до нас приходили не тому, що ми закрили їм інші можливості, а тому, що вони тут бачать найкращі програми, то іншого шляху немає. Єдиний шлях перекрити, не допустити виїзду українців за кордон, єдиний реальний шлях – це забрати у всіх паспорти. Розумієте? І оскільки це робити ми не будемо, і це незаконно, неконституційно, то нам треба визнати, що ми живемо в реаліях відкритих кордонів. І ми можемо або створювати можливості, щоб у дітей була бажання жити, вчитися тут, або ми будемо далі бачити цей масовий відтік молоді української за кордоном. Я вам дуже вдячна, але все, що я зрозуміла з почутого, це те, що філії наших вишів не відкриваються, наприклад, у Німеччині чи у Британії, тому що там так не піклуються про студентів і відкриті кордони, і не намагаються відкрити їх, розширити їх кругозор. Я Ні, хочу там, сказати, речі, відкривається що дуже багато іноземних філій. Іноземних, але не наших. Так, дивіться, це ж не заборонено. Кожен наш заклад освіти може відкрити там філію. Це взагалі не заборонено. Виникає питання, чому це не відбувається? Так? Чому наші заклади освіти не відкривають філії в інших країнах? От ви, наприклад, зараз згадали про КПІ, да? Що КПІ – це дійсно є потужний заклад освіти, який визнаний там в рейтингах у нас не тільки в Україні, а й в світових рейтингах. І нічого не заважає нашому КПІ відкривати філії в інших країнах. І це дуже цікавий був би досвід. Але, на жаль, такого досвіду у нас немає. Це питання чому? Сподіваюсь, що працівники Київського політеху зараз почули
цю пропозицію. Світовий банк заявив, що надасть Україні 200 мільйонів доларів на реформування системи вищих навчальних закладів. Експерти проведуть аудит інституту, університету або коледжу в Україні. За результатами аудиту залишать тільки ті, які підпадають під критерії прозорості та ефективності. Ми навіть отримуємо кошти для того, щоб, ну, не маленькі, 200 мільйонів, ви ж розумієте, що в межах держави це невеликі кошти, але ми навіть, нам пропонують кошти для того, щоб ми скоротили кількість на наших навчальних закладів, вищих навчальних закладів. Це правильне рішення? Давайте я наведу деякі цифри. 15 років тому з 11 класу в Україні випускалося щороку десь 500 тисяч дітей. Зараз у нас випускається десь 200 тисяч. У нас більше як в два рази скоротився потік тих, хто може потенційно претендувати на вищу освіту. У нас зараз з 11-класників, тих, що випускається, 80% вступає в університети. Давайте чесно скажемо, що якщо ти береш вибірку 80% потоку, ти точно береш трієчників, таких дуже слабеньких трієчників. І давайте чесно скажемо, не в КПІ, не в Шевченка чи в Могилянці, де ми з вами працюємо, але в університетах з нижчими вступними балами, ну, відверто набирають, аби набрати. У нас на педагогіку вступають, на вчителя фізики можна вступити, маючи з фізики 102 за результатами ЗНО. Чи хочемо ми, щоб така людина потім прийшла в школу до наших дітей навчати фізики? Тому у нас є проблема, що система вищої освіти в кінці 90-х, на початку 2000-х дуже розрослася, але тоді демографія це дозволяла. У нас десь 2 мільйони студентів навчалося водночас в закладах вищої освіти. А зараз у нас 1,2 мільйони – це максимум того, що є. Це не тому, що вони виїхали чи ще щось, це просто демографія. Розумієте? І це демографія – це доля, з цим дуже складно сперечатися. І тому, на превеликий жаль, рішення про ефективність мережі, їх треба буде приймати. Ну, не може бути та сама мережа обслуговувати кількість студентів, яка вдвічі менша, розумієте? Ну, власне, я з вами погоджуюся, Інно, але у мене дещо інше бачення, ну, може, з точки зору економіста. Я прочитала всі програми, які пропонуються, там було чимало посилань, з яких причин ми робимо ті чи інші кроки, але я не побачила в жодній програмі якусь ремарку на те, що у нас просто економіка сьогодні не потребує таку кількість спеціалістів, яких вона потребувала, ну, інженерів, принаймні, яких вона потребувала ще там 10-20 років тому. У нас дуже змінилася економіка. І, власне, освіта має залежати саме від державної програми. Якщо державі потрібні спеціалісти, вона буде, звісно, бюджетувати виші, і виші будуть розвиватися. Але якщо немає такої потреби, там, ну, і ще демографічні дані додаються, то, власне, ви праві, я згодна з вами. Потрібно скорочувати вище. Але за яких умов? Як ви збираєтесь, ну, їх, ну, в нас є структура, яка займається, ну, оцінкою якості освіти? Так, так. Дивіться, давайте от дещо поговоримо. От ви сказали такий тезис, який скрізь розповсюджується і викликає велику кількість занепокоєнь, що дійсно з-за кордону прийшов Всесвітній банк, дав нам 200 мільйонів на те, щоб ми закрили свої заклади вищої освіти. Ну, я зазначила, що це не гроші для нас. Ну, ладно. Ну, тут справа не в кількості грошей, а в самому факті, да, що приходять міжнародні, якісь іноземні спеціалісти, дають нам гроші, щоб ми закривали заклади освіти. Насправді це зовсім не так. Тобто зміст цього процесу зовсім інший. В продовження того, що Інна сказала, і те, що ви сказали, ми всі з вами розуміємо, що кількість закладів освіти в нас є завелика. І в нас іде певний еволюційний процес, коли заклади, іде певний процес оптимізації закладів вищої освіти, да, тому що у нас і держава зараз запроваджує різні стимули для того, щоб відбувалося це об'єднання. Да, тобто зараз і фінансування вузів здійснюється, формули фінансування включено, кількість студентів там, і так далі. Тобто є певні стимули, які сприяють оптимізації закладів освіти. І взагалі цей процес іде в нас в країні. Тобто ми спостерігаємо, що в нас все-таки поступово кількість закладів вищої освіти, вона зменшується, тому що немає наборів, і заклади освіти, ну, на сьогодні активно об'єднуються. Тобто цей процес і так триває. Мова про ці 200 мільйонів,
йде в тому, що ми отримуємо допомогу від Всесвітнього банку для того, щоб отримати додатковий фінансовий ресурс, для того, щоб продовжувати просто цей процес. Тобто ніхто не буде закривати під ці отримані, скажімо так, отриманий грант, і будемо закривати заклади освіти. Ні, звичайно, хочу всіх заспокоїти, такого не буде. А це хто отримає ці 200 мільйонів? Цільовий розподіл можна почути? Я просто не уявляю, як у межах країни, такої немаленької країни, можна розподілити 200 мільйонів на підтримку, ну чогось підтримку. Ви знаєте, як розподіляться ці кошти? Я так розумію, що вони зайдуть в державний бюджет, але з цільовим призначенням використання під Міністерство освіти і науки України. І коли програма ця починалась, бо це насправді те, що зараз прийшли ці гроші, це є результат того, що до цього декілька років тривали перемовини з Світовим банком. І я ще коли в Міносвіти працювала, ми розпочинали діалог про те, яким чином в принципі Світовий банк міг би допомагати Україні в питаннях освіти. Бо у нас, на жаль, була дуже прикра історія з Світовим банком, коли вони після історії з табачником відмовилися працювати з Україною, в принципі, по освітнім питанням. Те, що зараз Світовий банк повертається, це насправді добрий знак, тому що вони довгий час не хотіли в освіті взагалі працювати в Україні. Так? Але зараз дійсно є питання, куди ці гроші підуть. Ці гроші в тому числі мають піти на те, щоб в тих закладах, які будуть залишатися, допомагати покращувати матеріально-технічне становище, тому що наша ж мета не зробити менше закладів. Наша мета зробити кращі заклади. Я повертаюся до початку те, що нам треба зробити, щоб молоді тут хотілося вчитися. А тому в тому числі, вочевидь, треба буде створювати такі центри зростання в українських університетах для того, щоб там акумулювати і викладачів високого рівня, і студентів, дослідження проводити і так далі, і так далі. Але дійсно є питання, яким саме чином будуть ці кошти використовуватися. Я впевнена, що тут комітет і Верховна Рада в цілому буде уважно слідкувати за цим, щоб ці гроші не пішли намарне. Ми їх використали, повторюсь, з єдиною метою покращити якість освіти для наших студентів. Добре, я дякую. Ну, але, колеги, ну давайте уявимо собі, що ми скорочуємо. Зараз ми звільняємо кадри, ну ми звільняємо, ми ж нікуди не подінемося, також під гаслом, що потрібні якісні кадри. Ми скорочуємо програми або об'єднуємо програми, ви пов'язані з вищими навчальними закладами, знаєте, як це відбувається. Навіть, я думаю, що і будівлі, і території, і лабораторії, все це буде скорочуватись. І от ми залишили, ну, наостанок такий, ну, такий осередок якісної освіти. Але ж ми маємо якийсь прошарок, ну, тих абітурієнтів, які, ну, потенційних, які оказали, ну, поза межею цієї ситуації залишилися. І куди вони мають піти, на вашу думку? Дивіться, по-перше, це процес, оцей процес оптимізації, який триває, повторюю, і зараз триває, і до цього тривав багато років, він буде далі поступово тривати. Тобто зараз різких рухів ніяких не буде. Ці гроші дійсно заходять в державний бюджет, потім вони будуть передані на Міністерство освіти, буде опрацьована, зараз вже готується порядок, куди конкретно будуть витрачатися ці кошти, тобто потрібно буде оплатити роботу і експертів, які будуть працювати в цій сфері, дійсно будуть виділятися з цієї суми кошти на посилення найбільш якісних закладів вищої освіти, їх потрібно буде теж певним чином виокремити, да, і так далі. Тобто це певний процес, який буде тривати без різких рухів. Ну, ще добре, раз повторюю. Він буде тривати. Що стосується період? Студентів, Наталя, да, те, що ви запитали, студентів. Ну, це вже не студенти, це ті, хто не потрапить до вищого навчального закладу. От той прошарок, який залишиться поза межами, якщо все скоротиться. Ви маєте на увазі, що... Тих, хто вже, ну так, не буде мати місце, чи, я не знаю, знання, чи якісь навички для навчання у вищому навчальному закладі. Куди їм іти? Так, ну дивіться, по-перше, у нас на сьогодні є достатньо великий перекіс щодо того, щодо кількості випускників шкіл, які отримують вищу освіту. Да? Це дійсно, насправді, більше 80% сьогодні. Ну, нам не потрібно забувати, що в нас ще є професійно-технічна освіта. От, і наша економіка дуже сильно потребує кваліфікованих працівників. Тобто в нас величезний дефіцит, і ми на сьогодні бачимо всі ситуацію, коли люди з вищою освітою, коли вони провчились 5 років, отримали диплом, а потім все одно йдуть працювати браво, за робітничими спеціальностями. Але що зараз із нашою профтехосвітою? Дивіться,
ви самі казали про те, що нам дійсно треба орієнтуватися на потреби, в тому числі економіки поточної. І тут дійсно є величезний перекіс, що у нас на ринку не вистачає, не знаю, прораба на будівництво. Та не вистачає, так в нас провалена профтехосвіта. Але при цьому у нас юристів випускається в 7 разів більше, ніж потрібно ринку. Та, з професійно... Нас рятує концепція реформування юридичної освіти. Так, добре, але я про профтехосвіту. Дивіться, перше, по профтехосвіті. У нас є зараз дві ланки. У нас є професійно-технічна освіта, туди переважно йдуть після 9 класу, і це, ну, це професійно-технічна освіта, це такі дуже робітничі прикладні професії. Вона є, вона різної якості. Я знаю дуже успішні приклади професійно-технічних але ущелищ. Але вони поодинокі. Але вони поодинокі. Насправді ця ланка дуже сильно якраз постраждала через відтік молоді. Тому що коли відкрилися можливості всім, кому хочеш вступити в університет, набори в професійно-технічних училищах падали щороку. І відповідно фінансування так само падало щороку. Наступна ланка, яка у нас є, і це дивним чином в Україні відмінні ланки, і я пам'ятаю, що коли з Світовим банком спілкувалися, вони довго не могли зрозуміти, як так вийшло. Що у нас є професійно-технічна освіта, професійно-технічні училища, а є коледжі, технікуми. Куди фахова можуть йти передвища, так? Фахова передвища зараз називається. Куди йдуть після 9 класу або після 11-го. І це така проміжна ланка між вищою освітою і професійно-технічною освітою. І насправді нам треба дуже уважно подивитися на те, що власне в цій сфері відбувається. У нас дійсно було прийнято закон про фахову передвищу освіту. Але насправді там проблема не тільки в законодавчому регулюванні, а, по-перше, в престижності цих професій, з якою треба дуже системно, серйозно працювати. Друге, в обсягах фінансування, які туди виділяються. Тому що у нас, на превеликий жаль, якщо подивитися на все фінансування освіти загалом, то у нас 30%, це копійки, я знаю. У нас 30% йде на вищу освіту. Якщо порівняти це, наприклад, з Європою, в Європу йде 10-15 на вищу освіту. А у нас всього об'єму тому фінансування що в Європі на освіту йде є на вищу таке освіту. Поняття, як філантропія, там бізнес складає кошти, ні, там ні, різні умови. Ні, там, ні, ні, це неправда. В німецьких університетах приватне фінансування це 8-10%. Ну, наразі я тільки хочу констатувати факт, що профтехосвіта в нас давно вже просіла. Дуже поганому стані, абсолютно. Ця ланка освітня в нас у занепаді. Ще більшому занепаді, мабуть, ніж школи. І зараз я хочу перейти до на сам кінець до шкіл. От скажіть, будь ласка, ми очікували якихось змін, попередили, ну, пройшов такий шумок, що нібито залишиться тільки 25% шкіл, які будуть мати можливість випускати майбутніх абітурієнтів. Але вже знаємо, що це перенесли з 22 на 27 рік. Це дійсно так? От 25% і все, чи що там відбувається? Знову ж таки, пані Ларя, дякую вам за такі актуальні питання, тому що дійсно на сьогодні в нас відбувається, ми прийняли в минулому році закон про повну загальну середню освіту, який передбачає, ну, скажімо так, кардинально нові підходи безпосередньо до... От тут я вас зупиню, щоб ви після реклами все ж таки договорили про ці самі кардинальні підходи, тому що усіх батьків дуже хвилює ситуація зі школами, і як, так само, як і з вищими навчальними закладами та профтехосвітою. Не перемикайтеся, лише кілька хвилин. Продовжуємо наш цікавий ефір. Будь ласка, Юлія, я вас перервала. Щодо середньої освіти, зміни. Так, теж хочу всіх заспокоїти, нічого страшного не відбувається. Новий закон передбачає те, що старша школа тепер буде профільною школою, і це в більшості випадків будуть окремі заклади освіти, які будуть називатися ліцеями, де діти будуть навчатися не так, як зараз, вивчаючи абсолютно всі предмети, і останні 2 роки готуючись тільки до ЗНО. Да? Це буде профільна освіта, в кожному ліцеї будуть відкриватися декілька профілів, і це робиться для того, щоб діти, коли вони вже переходять у старшу профільну школу, щоб вони вже більш орієнтувалися на вступ до закладів вищої освіти або до того, щоб іти працювати, да, тому що будуть і академічні ліцеї, і професійні ліцеї, і буде можливість обрати ті предмети, які потрібні саме безпосередньо цій дитині, і навчатися за певним профілем, і поступово готуватися до вступу до закладів вищої освіти. Тому нічого страшного не буде, всім вистачить місця, тому що є багато легенд, що зараз
нас не вистачить місця, ще будуть конкурси, ще вони будуть платні. Це все абсолютні міфи, все буде спокійно. Реформа буде тривати, це буде процес тривати до 2027 року, тобто поступово-поступово ми будемо переходити до цієї системи. Дякую. Інна, скажіть, будь ласка, а за якими ознаками будуть чи критеріями визначати ці профілі у школах? Адже ці профілі, ну, дійсно мають бути пов'язані з якимись державними програмами чи потребами? Теоретично законом каже про те, що школи самостійно будуть визначати профілі. Моя позиція, до речі, дещо відрізнялася, коли закон розроблявся, бо я наполягала на тому, що нам треба гарантувати в кожній школі певну кількість профілів. Та природничий, гуманітарний, суспільствознавчий, так, щоб у дитини була можливість обирати. І у випадку, якщо ти раптом після 10 класу зрозуміла, що ти думала, що ти хочеш бути лікарем, а ти поглиблено почала вчити біологію і зрозуміла, що ти боїшся крові, у тебе має бути можливість поміняти цей профіль. Це значно легше зробити, ніж коли ти вступаєш і на другому курсі розумієш, що це не твоє. Та? Тому тут це питання теж є важливим, і тому на нього теж треба буде, вочевидь, регулювати це питання, щоб забезпечити доступність всіх профілів. І я погоджуся з тим, що Юлія сказала, що місць вистачить всім. У нас Конституцією гарантована повна середня освіта. І не треба боятися цих змін, тому що якщо боятися змін, то нічого не зміниться. Ну от я вдячна шановним гостям, вони оптимісти і як фахівці вважають, що це буде довготривалий період змін і ми начебто чи звикнемо, чи щось у світі зміниться. І це не дуже буде болісно, ну може трошки скоротяться кадри чи масштаби наших вищих навчальних закладів. Отже, ми коротко і по суті розібрали найскладніші питання освіти. Дивіться нас наступного разу, буде також дуже цікаво.